Very important date because 103 years ago, the People's Republic started and founded this state. Шановні сябри, радий вітати всіх в цей чудовий день, у День волі. English as well. I will say this in English as well. В Руме в 2012 году представника Союза поляков в Беларуси. We're here together at the Belarus. Leslie Scanlon, Ambassador Canada. We're gonna win and we're gonna overwhelm this bloody dictatorship. Живе Беларусь! Oh, sorry, go ahead. Я вільно. І Яцевич. We have distance, no problem. Там і найбільш інтерактивний час і Живе Беларусь! Роман, повернись, пожалуйста. Что ты хотел сказать своим малюнкам? Что ты хотел намалевать? He says that he is also very worrying about what is happening in Belarus and he wanted to show that with his drawing. А кого гэта люди символизуют? Гэта белорусы, ці хто гэта? Ось. Ні, ну допоможи. Давай допоможемо. Дякую велике, Ангеліна. Нам вельми сподобався твій малюнок. Беларусь будет всегда у нас в сердце. Мы будем вспоминать этот момент как с гордостью, так и с печалью. That one day we'll have the possibility just to sit and remember what happened and to be Дома, AirPods, будь ласка, слухай. in some time and really not. Сегодня очень чудесный день, чудесная погода. Ось країна знаходиться у центрі світу, в центрі всього, але в той же момент поглядіть, вона ізольована. А у тебе вдома так само є біло-червоно-білий стяг, і так само у тебе висять свої кольори? Who are still living and continuing their life. Ось я хочу презентувати тобі твій приз, напевно, для якого тобі потрібно буде ще трошечку дорости. Well, because I always go to work on my bicycle. Congratulations. Живет Беларусь! Thank you very much for support, for cooperation. We have the girls at the center. Вот это на самом деле.